У Запоріжжі з'явиться новий маршрут громадського транспорту. Він отримає номер 1 і поєднає центр міста із островом Хортиця. Відповідний проект рішення підготував виконавчий комітет міської ради. На маршруті планують запустити 2 тролейбуси з автономним ходом, які курсуватимуть від площі Маяковського. Вартість проїзду становитиме 5 гривень. КП «Запоріжжяелектротранс» має розробити та затвердити паспорт маршрута, а також нові зупинки – площа Маяковського і турбаза Хортиця. Ми передбачаємо, що він буде починатися від проспекту Маяковського, від туристичного інформаційного центру, як точки, скажімо так, початку нашого маршруту, по проспекту через греблю Дніпра ГЕС, по бульвару Вінтера і виходити на арочний міст острова Хортицю. Це, по-перше, є надважливим завданням сьогодні для туристичної інфраструктури міста, для розгалуження, скажімо так, для зв'язку острова Хортиця з центром міста, ну і для гостей міста, які, відповідно, зможуть побачити, проїхатись по старій частині міста, і виїхати на острів Хортиця для відпочинку.